Добрий вечір, мої неванильні котики. Сьогодні в нас буде розбір скандального фільму «Американський психопат», який я анонсувала в своєму інстаграмі, телеграм, і ви за нього проголосували. Отже, про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про психіку маньяка, як вона формується, про наші потаємні сексуальні бажання, про табу, як вони живуть в людині і потім в один момент вибухають. Сідайте зручненько, буде дуже цікаво, і ми починаємо наш розбір. Патрік Бейтман, 27 років, метросексуал, япі, перфекціоніст. В нього вишукані дорогі стильні костюми, дороге життя. Він працює на фірмі батька на Уолл-стріт. В нього також є наречена, але він спить з найкращою її подругою. Патрік порівнює себе з іншими. Він постійно біситься, коли в когось щось виходить краще. Кращі візитівки, краща квартира з виходом на дорогий район. І в нього починається розщеплення, тобто починається виходити на сцену альтер-его. Своє перше вбивство він здійснює на вулиці. Він зустрічає беззахисного безхатченка, розмовляє з ним про те, про се, про життя, про роботу і безжальна кровава його вбиває. Так народжується кривавий монстр. До речі, цей фільм заборонений в Канаді, тому що деякі маньяки-психопати використовували його як натхнення. Перед вбивством він дбайливо розстеляє газетки, щоб не забруднити підлогу, одягає дощовичок, включає класичну музику, на якій він знається, і творить свої злочини. Тобто він не просто маньяк, він дуже розумний маньяк, дуже кривавий, жорстокий, розсудливий і холодний. У Патріка прокидається його темна сторона, його альтер-его. Можливо, в дитинстві його часто порівнювали з іншими або з іншими людьми, з іншими дітьми і вимагали дуже багато. Так формується особистість холодного нарциса-психопата. Якщо ми візьмемо теорію Зігмунда Фройда, то ми можемо говорити про конфлікт між суперего, який контролює нашу поведінку, це наше гальма, і ід, тобто наші всі приховані таємничі бажання, в тому числі сексуальні, жага влади, жага грошей, жага сексу. Своїх жертв він вбиває в дощовику не просто так. Він не хоче забруднити себе, він не хоче забруднити репутацію і свій дорогий костюм від Валентина. Він приховує своїх, коли він розчленяє жертву, він її зазвичай приховує в різних місцях. Або в кладовці, або в холодильнику, або ще десь. Він холодний, розсудливий перфекціоніст, він вбиває розсудливо. Його альтер-его, оцей самий внутрішній маньяк, оця сама вразлива дитина, яку колись ображали, живиться саме цими комплексами і заздрістю. Він постійно заздрить колегам і друзям. І методично починає вбивати людей, які йому не подобаються, або яким він дуже заздрить. Вчені дослідили маньяків, які були в тюрмах, через МРТ, вже є така можливість у 20 сторіччі, і виявили, що у більшості з них збільшена амигдала, тобто міндаліна, яка відповідає за агресивну поведінку. Також дуже часто в кожного третього зустрічалися ще з дитинства або в підлітковому віці черепно-мозкові травми. Існує ще тріада Макдональда, яка каже, чому вона тріада? Тому що там присутні три ознаки, які відбувалися з серійними вбивцями, з серійними маньяками в дитинстві. Перша ознака – це зоосадизм, тобто дитина зазвичай жорстоко себе поводить з тваринами. Друге – це любов до підпалів, піджогів, це піроманія. І третє – це нічне нетримання сечі або енурез. Отже, якщо ми помічаєте у дитини оці всі три фактори, то треба дуже звернути увагу і йти до психіатра або до психолога. Я ще раджу подивитися мій розбір на каналі YouTube «Неваніль», це в мене є інший канал про сексологію, про Андрія Чикатила, як відбувалось становлення і формування його особистості. Далі що? Дуже часто маньяки зазнавали жорстокого поводження в дитинстві, і існує цікава книжка психіатра Брюс Перрі, хлопчик, якого ростили як собаку. Я також її рекомендую. Давайте з вами також поміркуємо про себе. Які в мене існують два світи, які в мене его і альтер-его. Тобто зазвичай у багатьох людей є приховані таємничі бажання, кінки, секрети, які б він не хотів нікому розказувати і показувати. Тобто це його таємничий світ. Наша культура і західна культура так створена, що змушують людину бути більш закритим і конкурувати. Тобто мало в нас про кооперацію, більш про суперництво. Таким чином виникає оцей самий жага влади, перфекціонізм, війни,
можуть виникати, да, і ми все це бачимо. Я бачу це в людях 30+. Є особливо люди, які такого пострадянської, скажімо так, пострадянського виробництва. Да? Ті, що вважають інколи себе лузерами, невдахами, тому що порівнюють себе з іншими, і їм важко відкрити соціальні мережі. А є такі люди, які вважають себе пупами землі, і вони маніпулятори, нарциси, і також психопати. Хто такі маніяки? Це люди без емпатії, люди, які не можуть розуміти свої почуття, а також почуття інших людей. Тобто вони не в контексті з іншими людьми, і їм дуже важко зрозуміти почуття. Тобто колись вони їх придушили, є таке ще поняття алекситимія, коли людина не відчуває своїх почуттів, і вона не може їх ідентифікувати, тобто не може відрефлексувати їх. Отже, вона не відчуває ні своїх почуттів, ні чужих. І ця людина, да, така холодна, заморожена, такий робот, він може бути гарним менеджером на роботі, гарним бізнесменом, наприклад, як в цьому фільмі, да, Патрік Бейтман, він був непоганий працівник, але приходив понудьгувати, тому що батько його багатий і фірма батька, але він не дурний. Вони можуть бути мімікрувати, вони можуть бути пристосуванцями. Якщо ми візьмемо з політики, це там той же Арестович, Шуфрич, Медведчук, Янукович і так далі. Ля Києва маленький гвинтик. Тобто вони ніде не експерти ні в якій галузі, а тільки постійно щось пристосовуються і мімікрують. Що далі відбувається? Патрік виходить на пошуки жертви. Зазвичай це повії і також його колишня дружина. Він принижує жінок, прикидається Полом Алленом, якого він до цього вбив. Цей фільм був скандальний через те, що феміністки його засудили. Через те, що дуже жорстоке поводження і дуже жорстока поведінка по відношенню до жінок. Отже, подейкують, що Леонардо Ді Капріо відмовився від цього фільму. Що ще відбувається? Він знімає себе на камеру і дивиться, як він принижує своїх жертв. Він робить таке хоум-відео садистичне. Отже, він не просто маньяк, він маньяк-візуал, який собою насолоджується своїми вбивствами, видом крові і цих всіх страшних речей, які відбуваються. Він знімає, кайфує від цього і поступово це його затягує, засасує. Тобто, хто йому симпатизує? Лише секретарка, до речі, яку він не вбив. Він торкається ножа, хоче її вбити, але потім дзвоник в телефоні відбувається, він змінює свою думку і секретарка уходить. Дуже часто Патрік вбиває під час агресивного сексу, коли він саме знімає свої порно-ролики. Він каже своїй нареченій, до речі, грає Різ Візерспун, що між ними все скінчено і він не хоче з нею одружуватись. І тим не менш в нього є коханка, її найкраща подружка, яка страждає від депресії. Але Патрік, він бачить, що їй погано, що вона лежить, оця його подружка, майже вмирає, вона вживає антидепресанти разом з алкоголем, але він холодно, відсторонено до цього відносить. Що ми можемо ще сказати? Що головний герой корчить із себе святенника, а всередині його демони. І це демони є в кожної людини. Я вас закликаю порефлексувати і подосліджувати своїх демонів. Тобто, як казав Карл Юнг, свою тінь. Тобто, що мені подобається, але про що мені соромно розказати іншим людям? Що б я хотів зробити? Це намалювати або прописати. До речі, секретарка знайшла ці його жахливі, еротичні, криваві картини, які Патрік малював. Як бачите, суперего не могло вже стримувати, і його оця частина брудна, темна, вона проривалась на папер. Як чоловіча, так і жіноча аудиторія оцінили цей фільм через те, що вона показує матеріалістичну таку направленість, а також токсичну маскулінність білих чоловіків. До речі, сам роман більш жорстокий і кривавий. Він розповідає про життя Патріка Бейтмана і дуже детально описує сцени цього насильства. Цей фільм знімала жінка, і дуже гарно критики його сприйняли, тому що він більш про те, що це була стадія аури. Да? В кінці така дуже крута, дуже цікава розв'язка цього фільму, що це все було примарилось. Він каже своєму адвокату, він плаче, що я здійснив 20 чи 40 вбивств, я вже не пам'ятаю. Я їв мозги, да? Я їв мозок своїх жертв. Я був брутальний, я був необережний, я був не дуже нормальний. Тобто
Бачите, оця страшна частина вилізла з нього, але потім ми дізнаємося, несподівана така розв'язка фільму, що це була стадія аури, на якій маньяки всі фантазують, думають, вони уявляють себе, як вони будуть мучити жертв, як вони будуть це смакувати, як вони це будуть детально все робити і покроково. Тобто в кожного маньяка відбувається така стадія аура. По суті, сам фільм – це про цю стадію ауру. І добре, що жінка знімала цей фільм, тому що вона перетворила з такого кривавого сюжету на більш такий фільм-роздум. Подумати про свою темну частину, про своє темне я, про своє ід, так? Про своє те, що ми завжди подавляємо. Коли життя Патріка починає розгортатися, це 80-ті роки, тоді панував матеріалізм. Тобто в когось краща машина, в когось кращі парфуми, і постійно була оце гонка на випередки, в когось що краще. Навіть зараз у деяких людей, і це зазвичай корупціонери, тут я вже дійшла до того, що я зв'язала з корупцією, люди, які постійно хочуть мати щось краще, щось більше. Ну, на мою думку, на психолога це щось не дуже гарно в них з психічним здоров'ям. Тому що нормальна людина може жити, кайфувати від таких буденних, нормальних речей. Але коли цього вже забагато, ми можемо взяти приклад Межигор'я, в якому просто несмак, дуже некрасива, дуже потворна, але людина все це збирає, колекціонує, вона забирає. Хоча, по суті, на той світ ти всього не забереш. Отже, бачите, як ми дослідили цей фільм на прикладі цього головного героя, Патріка Бейтмана, якому всього лише 27. Його перфекціоніст, його заздрість, його комплекси і всім цим живиться його его, яке виростає в таку велику і потвору, в такого великого монстра, який починає всіх вбивати. І не просто вбиває, а він вбиває методично, він кайфує від цього, включає музичку, розстеляє газетки, надягає дощовичок, щоб не забруднити свій цікавий і гарний костюм від Валентина. Отже, бачите, в кожного є такі інстинкти, такі бажання, такі кінки, сексуальні фетіші, які він приховує. І якщо не контролювати, якщо це становиться безконтрольним, все це може вилитися ось у такі історії. Я вам бажаю осмислення, я вам бажаю передивитися ще раз цей фільм, можливо, почитати роман, побачити різницю і намалювати домашнє завдання, намалювати свого внутрішнього монстра. До нових зустрічей. Наступне відео в мене буде про БДСМ і фемдом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розвиваємо разом український YouTube.